Подячні листи, а жінкам ще й квіти з цукерками. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов відвідав пункт дислокації місцевого батальйону територіальної оборони. Мер подякував добровольцям за службу та вручив для штабу необхідну у роботі техніку – принтер та генератор. З перших днів війни кожен з вас зробив свій вибір захищати батьківщину, захищати рідне місто та пішов служити в наш батальйон територіальної оборони. Ваші побратими в даний час виконують бойові завдання на фронті, а ви, кожен з вас, виконують бойові завдання тут, в місті, дислокацію. Кожен знає, за що він повинен відповідати, тому дякую вам також за вашу службу. Дякую вам за допомогу від особисто від себе, від команди військової частини. Будемо далі поліпшувати якість служби і будемо все робити в наших силах для забезпечення охорони та оборони Кам'янської територіальної громади. Наразі основна частина особового складу батальйону Кам'янського ТРО знаходиться на передовій. Тероборонівці – це виключно добровольці, які з перших днів війни зголосилися стати на захист рідного міста. Живу в цьому місті, люблю це місто. Коли почалася війна, я вже за віком якби досить дорослий, тут не взяли військкоматі. Казали, біжи в ТРО, може там візьмуть. Ну, побіг там, де можуть взяти. Сказав дружині, поїхав в АТБ, позвонив, що я вже з автоматом, вислухав звідти, що про мене думають, ну, якби я вже служив.